Сьогодні ми зібралися з сумної нагоди, щоб попрощатися зі смілянами, Кулиничем Юрієм Миколайовичем, Мигалем Леонідом Миколайовичем. Героям довелось залишити мирну професію, родини, бо покликав обов'язок чоловіка, громадянина, воїна боронити рідну землю від навали російських окупантів. Кулинич Юрій Миколайович служив солдатом механізованого відділення, механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону Збройних сил України. Юрій Кулинич загинув 7 вересня 2022 року внаслідок стрілецького бою біля населеного пункту Авдіївка Донецької області. Мигаль Леонід Миколайович був солдатом-стрілцем, помічником гранатометника, механізованого відділення, механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону Збройних сил України. Леонід Мигаль загинув 12 вересня 2022 року під час виконання службових обов'язків внаслідок стрілецького бою біля населеного пункту Авдіївка Донецької області. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про наших земляків Юрія Миколайовича Кулинича і Леоніда Миколайовича Мигаля. Дорогі земляки, сьогодні нелегкий день для родин, для родичів, для друзів, для всіх тих, хто знав при життю наших героїв. Сьогодні їх аж двоє. Два воїна світла. Кулинич Юрій Миколайович і Мигаль Леонід Миколайович, два побратима, які віддали своє життя за суверенність і незалежність нашої української держави, які пішли захищати, не боялися агресії ворога і віддали найдорожче своє життя, залишивши своїх рідних і близьких. Хочу висловити слова жалю, співчуття і глибокого суму всім, хто знав при житті наших героїв. Від імені Черкаської обласної військової адміністрації і від імені Черкаської районної військової адміністрації, від себе особисто. Важко підібрати слова, які зможуть загоїти рани близьких і рідних, і взагалі вони навряд чи загояться, час трішки зменшить від утрат. Але хочу, щоб ви знали, що смерть Юрія і Леоніда нам допоможе піти до перемоги, і жертви їхні, вони не даремні. Вони віддали те, що могли. Ми розуміємо, що рабів до раю не пускають, і вони не були рабами. Ми повинні брати приклад, триматися, бути єдині, розуміючи, що такі герої, такі сини найкращі йдуть, забезпечуючи майбутню перемогу і мир, і спокійне життя тут. Кожен має пам'ятати, дякувати і низько уклонятися. Вічна слава, вічна пам'ять. Слава Україні! Шановні сміляни, сьогодні вкотре ми зібралися з сумної нагоди. Сьогодні ми проважаємо останній путь наших земляків, наших героїв, які ціною власного життя здобувають незалежність і суверенітет нашої держави. Сама погода і природа плаче за нашими воїнами. Дозвольте мені від імені міського голови всієї смілянської громади висловити щирі співчуття рідним загиблих наших героїв. Вічна пам'ять. Герої не вмирають. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Вічна слава героям! Сьогодні згадаємо у своїй молитві героїв, які боролися і віддали життя за долю України і наше майбутнє. Пом'яни Господи душою рабівної, Батьківщину зберігають свідчення Його, всім серцем шукають Його. Пом'яни Господи душі рабівної. Представлених воїнів, героїв. Слава героям тим, які сьогодні боронять нашу державу, які гонять московського окупанта з нашої землі. Слава героям тим, які поклали життя. Найцінніше, що мали в своєму земному житті тут, своє життя задля спільної нашої батьківщини. Сьогодні біля наших героїв схилилися рідні, близькі. Сьогодні важко споглядати на їхню біль, тому що хто втратив сина, хто втратив чоловіка, хто втратив батька, тих, на кого сподівалися побачитися після нашої перемоги. Український народ здолає оце зло, яке прийшло в нашу землю, і з перемогою почне нове життя. Життя дійсно української України. Ми бачимо, що чорна хмара, орда, яка прийшла на нашу землю українську, щоб нищити і поневолити, щоб ми були в ярмі. Але вони глибоко помиляються, тому що не знають нашої історії. Наш народ – це і войовничий народ. Якщо ми згадаємо козацьку добу, то козаки завжди захищали свою землю. Дуже важко дивитися на батьків, матерів, жінок і дітей, які втратили своїх воїнів. Це є цвіт нації, тому що вони не ховались. Вони свідомо пішли захищати свою землю. Ми просимо Бога, щоб Господь захистив нас. Щоб Господь дав нам сили, щоб ми могли перемогти, щоб була перемога достойна, щоб ворог зрозумів, що сюди ні кроку, що ми тут є господарі на цій землі.